Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Плюс 10. За добу на Дніпропетровщині виявили 10 нових випадків COVID-19. Коронавірусну хворобу діагностували у мешканців Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Першотравенська та Дніпровського району, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні на коронавірус захворіли майже 25 тисяч людей. Серед них 952 – мешканці Дніпропетровщини, 267 – жителів регіону вже подолали COVID-19. Відсьогодні Національний банк ввів у обіг монети номіналом 10 гривень. Вони поступово замінять банкноти. Цей крок – продовження процесу оптимізації та оновлення банкнотно-монетного ряду гривні, кажуть у НБУ. Діаметр нової монети – 23,5 міліметра, вага – майже 6,5 грамів. Вона виготовлена з цинкового сплаву з гальванічним покриттям нікелем. Завдяки своїм збільшеним габаритним розмірам нова 10-гривнева монета істотно відрізняється від оборотних монет номіналом 1, 2 і 5 гривень. На одному боці монети зображений гетьман Іван Мазепа, а на іншому – номінал в обрамленні давньоруського орнаменту. Ремонти в розпалі. У Дніпрі продовжують оновлювати внутрішньоквартальні дороги, які не реконструювали десятиліттями. Зараз комунальники працюють на трьох вулицях житлового масиву Придніпровськ. Тут облаштовують заїзди до будинків, шкіл і дитячого центру творчості. Там повністю замінять асфальтове та тротуарне покриття, а також біля одного з будинків школи зроблять паркування та два майданчики для сміттєвих контейнерів. Міському бюджету ці роботи коштуватимуть майже 4 мільйона гривень. На зазначеній ділянці у нас вже виконано повний демонтаж бордюрного каменю. На сьогодні одна група людей займається встановленням нового бордюрного каменю, інша виконує підготовчі роботи для риття траншей під влаштування тротуарного бордюру. Тут буде прохід та проїзд для автомобіля, тобто новий проїзд, повна заміна асфальтового покриття та заміна тротуарного покриття, тобто нова пішохідна зона вздовж школ. Забруднення Татарки може стати екологічною катастрофою, говорять в постійній комісії обласної ради з питань екології та ЖКГ. У квітні жителі Дніпровського та Новомосковського районів відчули різкий сморід та зафіксували масовий мор фауни. Експертиза виявила в річці органічні та хімічні речовини, деякі з яких дуже небезпечні і агресивні до навколишнього середовища. Щоб повністю відновити водойму, знадобляться десятиріччя. Аби запобігти подальшому розповсюдженню забруднюючих речовин, місцеві збудували дамбу. Однак вона протрималася 45 днів і почала руйнуватися. Зараз фахівці в екстреному порядку розглядають варіанти порятунку водойми. За фактом забруднення річки поліція відкрила кримінальне провадження. Має бути все зроблено швидко, але в той же час має бути зроблено все професійно, тому що, щоб не зробити гірше. Тому що вже там звучали певні, а можливо там зняти цей шар, вивезти він там на поля. Тут дуже фахово потрібно підходити, щоб ми не поширили це забруднення. Майже 5 тисяч кілограмів риби вилучили на Дніпропетровщині у браконьєрів. З початку квітня у водоймах нерест, тому промисловий та любительський вилов обмежено, кажуть в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Однак чорні рибалки нехтують заборонами. В регіоні вже затримали 1500 браконьєрів та вилучили в них понад 1000 заборонених знарядь лову. Збитки оцінюються в майже півмільйона гривень. Екологи кажуть, нерест триватиме до 9 червня. В цей час не можна ловити риби з човна із сітками та використовувати електролови. Рибалити дозволено тільки з берега в день однією вудкою на один гачок. За порушення правил – штраф від 3 400 гривень до 6 800 або позбавлення волі до 3 років. All Inclusive – платна камера з'явилась в Дніпровському СІЗО номер 4. Тепер затримані можуть заплатити за комфорт і чекати своєї долі в кімнатах з більш пристойними умовами, ніж у звичайних камерах. Орендувати приміщення можна на добу або ж на місяць. Що є в камерах підвищеного комфорту та скільки це коштує, знають журналісти «Відкритого». Телевізор, холодильник, мікрохвильова піч та навіть обігрівач. Так тепер виглядають платні камери у СІЗО. Їх в межах експериментального проєкту відкрило Міністерство юстиції України. Міністр юстиції Денис Малюська, перебуваючи з візитом у Дніпрі, наголосив, нова послуга допоможе міністерству заробити гроші на ремонт у безкоштовних камерах і прибере корупцію на розподілі камер.
А ще зменшить витрати на виконання рішень Європейського суду з прав людини за неналежні умови утримання в українських слідчих ізоляторах. У нас, власне, кілька цілей одночасно. Перша ціль – це заробити гроші для того, щоб створити належні умови утримання у безкоштовних камерах. А замість того, щоб платити хабарі, будь ласка, можна заплатити офіційно і користуватись камерою без будь-яких проявів корупції. Тобто знищення корупції – це другий елемент. Окрім Дніпровського СІЗО, камери підвищеного комфорту відкрили також Запорізькому слідчому ізоляторі та Вільнянській установі виконання покарань. Щодо ціни, то в Дніпрі платні камери коштують 880 гривень за добу або ж 3070 гривень за місяць з однієї особи. У цю кімнату було вкладено майже 180 тисяч гривень. Ці кошти були отримані від доходів від продажі гарячого водопостачання у військовій частині. Тобто це кошти спеціального фонду державного бюджету установи. За рахунок цих коштів була зроблена ця кімната. У Дніпровському СІЗО платна камера поки що одна. Вона розрахована на 4 затриманих. У планах облаштувати ще одне приміщення підвищеного комфорту. Хочуть зробити його на першому поверсі в цьому ж корпусі. Тут же зможуть розміститися 5 людей. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».150 тисяч для талановитих та креативних. Освітян Дніпропетровщини запрошують поборотися за перемогу у всеукраїнському конкурсі вчителів-новаторів Teacher Innovation Cup для педагогів, які впроваджують сучасні і нестандартні методики навчання. Конкурс за підтримки Міносвіти та Міністерства цифрової трансформації. Дедлайн подання заявок – 16 червня. Переможців оголосять 20 липня. Подаються на конкурс і вчителі Дніпропетровщини. З ними поспілкувалися журналісти «Відкритого». Доброго дня, 8 класи. Сьогодні ми з вами зустрічаємося на практичній роботі. Практична робота цікава – це розв'язання експериментальних задач. Нам необхідно з'ясувати, в якій пробірці знаходяться кислоти, луги або солі. Ось так восьмикласники вивчають хімію з Ольгою Рогожніковою. Вона вчителює майже чверть століття. Каже, карантин змусив школи перейти на дистанційне навчання, і діти швидко адаптувалися до нових умов. Шукали нові форми викладання і педагоги. Хоча, зізнається жінка, свій авторський курс хімії розробила до епідемії. Хотіла зацікавити школярів предметом і полегшити його вивчення. Цей курс і подала на всеукраїнський конкурс вчителів-новаторів. Він складається з теоретичного блоку, з відеофрагменту до уроку, з практичної частини, тобто там, де діти можуть перевірити свій рівень знань, застосовуючи їх у інтерактивних іграх, і тестовий контроль. Цей курс дозволяє визначити прогрес кожного учня. І сама дитина може слідкувати за своїм власним прогресом, виконуючи домашні завдання. Закохана у свій предмет і викладачка НВК-122 Людмила Бондаренко. Її пристрасть – географія. По океанах та континентах вона подорожує разом з учнями 17 років. Говорить, карантин змінив форму навчання, але не його сутність. Добре опанувати шкільну програму. Вчителька розповідає, активно працює на одній з онлайн-платформ. Створила там власний курс по темах, підібрала відео та фотоматеріал, вигадала чимало практичних вправ. Географія – наука цікава, вона завжди навколо нас, тому ось саме тема, наприклад, Африка. Що нам тут треба зробити? Нам тут треба поєднати столицю і країну. Тобто ось таким чином ми поєднуємо. Якщо бачимо, що загорається червоним, це неправильно. Дитина має зрозуміти, що це невірна відповідь і знайти якусь вірну відповідь. Не менш цікаві завдання вчителька вигадала і для молодших класів. Географічні пазли, які вона використовує на уроках, не залишили байдужими і знімальну групу «Відкритого». Своїм досвідом пані Людмила також поділиться на національному конкурсі педагогів. Його інформаційну підтримку на Дніпропетровщині забезпечує обласна рада. Ми бачимо, що дійсно наші викладачі, інноватори, вони їх багато і вони впроваджують свої інноваційні методики та технології. Ми хочемо, щоб про цих вчителів знали, перш за все, щоб їх нагородили, щоб вони розуміли, що їх талант, він дійсно дуже-дуже важливий. Він важливий для суспільства. Організатори конкурсу наголошують, 2020 рік став для освітян непростим, тож вирішили їх підтримати та спонукати й надалі шукати цікаві і нестандартні методики навчання. Стати учасником конкурсу може кожен вчитель, який використовує сучасні технології та змінює якість освіти у своїй школі. Бажаючим взяти участь, треба зайти на сайт конкурсу, зареєструватися та відправити опис інноваційної методики. Победителей буде кілька в різних номінаціях. Призовий фонд складає 150 тисяч гривень. Є спеціальний грант на підтримку
женщин-инноваторов из небольших населенных пунктов. До 16 июня мы собираем заявки от всех участников, а уже 2 июля будут оглашены финалисты. До 18 июля будут проведены интервью с экспертами, и награждение победителей состоится 20 июля в городе Киеве. Алена Ветрова, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь з відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.